Мільйон готівкою та вполовину менше зарплатного доходу. Старий новий заступник міського голови Ігор Коломоєць подав декларацію про доходи за минулий рік. Окрім грошових надбань, у деклараційній скрині «Свободівець» вказав три квартири в Черкасах. Перша, майже 95 квадратних метрів, перебуває у власності Коломоєця майже 20 років. Друге помешкання у 47 квадратних метрів у співвласності із дружиною. Третя квартира площею майже 70 квадратів, придбана кілька річ тому, її декларує вже дружина. Також пані Коломоєць задекларувала дві земельні ділянки та будинок у Лозівку, усього половині співвласності. В автопарку родини лише Toyota Avensis. У владному кріслі минулого року Коломоєць заробив понад 440 тисяч гривень. Готівкою чинний заступник зберігає 350 тисяч гривень, ще 150 тисяч гривень і 20 тисяч доларів у дружини.